Всім привіт! Ми з України. Слава Україні! Героям слава! Так, глядачі, підписники, ну що в нас сьогодні? А в нас сьогодні ранкове вправляння. Поправляємось, подоїмо, покажемо, скільки молочка коровки дають. Просто плакати хочеться з таким молоком. Ну нічого. Треба показувати, розказувати, як воно є. Звичайно, жара вдарила знову. Тиждень пече таке, що це хана. Коровки хакають, молока не дають. Ну, все одно. На цьому потрошку доїмо, ну і вам, звичайно, показуємо. Ну і, звичайно, є глядачі, приємні новини, є неприємні новини. Трошки ми зажурені, да, Тюнчик? Вже, мабуть, днів три, це капець, Китюнчик в журбі. Ой, ну нічого, це життя, глядачі, це життя. Ну і що я вам кажу, є приємні, є неприємні. Почнемо з неприємних, звичайно. Розкажемо вам трошки, що як і до чого. Ходімо в сарайчик. Покажемо, що в нас нова коровка, глядачі. Дивіться, породи брауншвіц. Ось такий агрегат. Скоро будемо доїти. Неприємна новина. В общем-то, як? Остались ми без коровки. Зорочку продали, виходить. Там дуже багато глядачів і відео написало, замітили, що Зорка почала кашлять. Кашлять. Прям так, навіть розриву цього. Ну, прислухались до вас, визвали від лікаря. Той перевірив, каже, Льоня, метал, не буде діла. Все. Ну, і ми по неї бачимо, що вона тухне, перестає їсти, більш прилежує, молоко убавила. Каже, знаєш що, Льонька, ти не жалкуй, каже, не все. Я розумію, що каже, коровку жалко, все. Ну, каже, можеш так зайти в сарай, а їй вже не стало. Так що, лучше, каже, здавай її, та й все, і не мороджили. Так що, все, Зорічка поїхала від нас. Осталось ми без Зорічки. О, саме тяжке, оце глядачі. Ну, є ж, звичайно, і приємні новини. Манюня, давай з приємних новин. В общем-то, Манюня в нас, виходить, розстелилася, глядачі. Ой, розстелилась. В общем-то, Льоня в степу. Наташа тут вдома, Китюнчик вдома вправляється. Усе. Дзвони, Льоня, корова телиться. Бігом степ, а я за кілометрів за 10 у полі. Я ж тут трактором, поки прес зложив, поки зібрався, все, чмих-пих, дзвоне, Льоня, відбій, вже розстелилась. Кажу, як розстелилась? Та отак, каже, я поки пішла переділась, каже, до корови, а тебе вже лежить на цьому. Півмали глядачі, теличку півмали. Так що, Манюня, умничка. На цьому. Ну що? Півмали теличку, 5 годин вечора, глядачі, все, довольні, ще я вам покажу, довольні, все. Ай, таку красунечку півмали. Дивіться, яка красота, дивіться, яка красунечка наша. Ой, зачепив, Льоня, десь замазусь. Отаку півмали телицюару, о, дивіться, яка. Ох, і клашуня. А, півмали теличку. 5 годин вечора, все ж, ну скільки там, часа, наверное, через пару часиків подоїли корову, все як положено, все це. В общем-то, вранці встаємо управлятися, повинно дійти вже було місто. Міста немає, місто не відійшло. Коровка вже відспав, все, коровка стоїть собі, їсть, доїться, все без питань. Ну, слава Богу, що є в мене кум-ветврач, дзвоню до кума, кажу, куменець, треба глянути, щось місто не виходить із корови. Ну, каже кум без питань. Ну, звичайно, молодець, швидко, живо, мигом, прискочив на цьому. Ну, каже, давай же щось робити тому місту, щоб його відділити. Залазить кум, так же, знаєте, по саме, тільки руку всуває, каже, так тут не місто, тут, каже, ноги тирчать. Кажу, як ноги тирчать? Ти що, ми вже корову тричі здоїли чи 4 рази? Вже чуть ли не молоко говорити. Все. Він каже, так як? Ноги тирчать, каже, а що робить? Каже, витягуємо, чекай сидить. Кажу, як сидить? Ти що, 15 часов після розстелу? Теличку привела, представляєте, 5 вечора привела, 8 часов кум приїхав, поліз до неї. Каже, ноги тричать, каже, за ноги, каже, так вони ще шевеляться, каже, ще живе. Шукає, витягуємо чи оставляємо? Витягуй, не, давай не вигравай на цьому. Ну що, глядачі, витягли ще одного, це капець. О, дивіться. Вже голодний. Це вічно голодна скотина на цьому. Витягли отакого бика, дивіться. Ой, красунчик. В общем-то, привела двойню. Це капець, мою. Ну, кум сам у шокі, каже, за все моє життя, скільки я коло корівок, скільки отак практикую, ну, він ветлікар у мене. Я такого не бачив, що 15 годинок був розрив між доростелом. Ну, бував там час, дідметься, видимла і все. А тут, я ж кажу, тричі здоїли корову, тричі здоїли манюню, а тоді аж цього тільки витягли.
Ну, не народився, а кум його витрупили, та й всю. Каже, витягуємо. Так що, отакі в нас новини. Получається по цих злиднях на цьому. Так що піймали два брауншвіца. Ну, є, знаєте, є як, приємно, що розстрілилося все, але є трошки і неприємно. Звичайно, якби була одна теличка, це б, звісно, був би кайф і все. Ну, а так, каже, Льоня, є для тебе неприємна новина. В общем-то, якщо виходить, родиться телиця і бик, теличка і бик, то теличка на корову, що в неї буде корова, 50 на 50 глядачі. Може, каже, вона потягнуть з бика гени, то це, виходить, не телиця, а бик, виходить. Ну, а може, звичайно, бути і теличка. І все. Ну що, порадилися, що тягатися, знаєте як, оце здавання все, це не наш варіант. Я так цього не люблю, це просто печаль на цьому. Ну, порадилися з дружиною, звичайно, там, і Катя підпряглася, каже, давайте тримати, оставимо на цьому. Кажу, доцюнчик, можемо протягатися, а воно буде бик. Так що, глядачі, брауншвіци на продажу на цьому. Може, в кого є бажання потягатися, продаємо по ціні биків. Комплектом. Комплект продається в парі. В розпарках не продаємо. Продається в парі, так що, бо брат і сестричка, розділяти нельзя на цьому. Получається на продажу. Кому цікаво, кому інтересно, що як до чого, пишіть в інстаграм. Да? Так що, бачите, хотілося б, звісно, оставити ще теличку, ну нас манюня підвела. І тут нас, блін, ЧП, глядачі. Ну, бо, розумієте, ну, не буває на цьому без ЧП. Ну, нічого, друзі, зараз підемо подоїмо корівок, покажемо, скільки даєш манюня. Це, виходить, 6 днів після розтелу. Так? 7. 7. 7-й день після розтелу. Так що, зараз подивимося, скільки ж вона дає молока. Ну, і приблизно вам вже скажу, що як і до чого. Звичайно, це ще не показник. 7 днів, це тільки ще коровка больна, ще коровка форенька, ще вона того молока не цей. На нормальне молоко це вийде десь на 15-20 день, що вже вона більш-менш покаже свої, що вона може дати нам по молоці. Да? Ну нічого, а ми що, погнали вправлятися? Доїмо і вам показуємо, скільки ж дає маніння молока. Ну зразу доїмо Полю і Міланію, бо вони перші стоять, нам треба їх перші здоїти. Так що, що доцюнчик? Ти в сарай, я по бетон.
Так, глядачі, ну що, подоїли ми корівок. Що у нас вийшло, глядачі? Полечка дала 9 літрів молока, Міланія 10 літрів молока і Манюня дала 11 літрів молока. Ну, звичайно, знаєте як, Поля і Міланія дуже вдарила жара. Знову жарко стало, це капець, сарий дихати нічим. Єсть до обід, там часів до двох вони ще як витримують, а тоді хекають, стоять. Дуже стало погано, хуже їсти і сіно, і бачки. Ну, а що ви цього діваєте? Треба строїти нормальний сарай, щоб було їм нормально і комфортно. Так що, ну ми до цього йдемо, глядачі. Ми до цього йдемо, що должно ми це. Бо цей рік нам, знаєте як, якось раніше ми не замічали навіть такої цього тенденції, щоб так дуже скидали молоко, це нашу жару, коли стало вже 5 скотин у сараї. Надихують багатенько, жарко, і, звичайно, по молоку це б'є страшне. Ну що, китунчик бетон мити, а ми жевжиків поїти. Оце аглоїди. 11 літрів здоїли, 4 літра випоїли. Так що ходімо, напоїмо. Що я скажу? Вже стою, бик солому їсть на весь рот. Да, мазунчику? Так, братва. А ну? Мазунчику, вставай. Вставай, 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 бик. Опа, о. Масу пуря, звичайно, гарно. Ну що сказати, бик і теличка. Теличка, звичайно, раніше почала шевелитися, все. Бик лінивий. Ну, днів два лежав тільки, на силу його поїли, все. А це вже й бик ожив. Гарно смокче молочко, усе. Що ми получали? Три дні пройшло, вже їх, виходить, обезрожив. Знаєте, бо я оці роги, це страшне. Як згадаєш тих коров з тими рогами, як гильне біля них ходить. Так що обезрожуємо. Так що вже все пообезрожували. Обезрожили і бачка, обезрожили і тиличку. Давай, давай. Соня, тут тебе несе. Так, глядачі, ну що, отаке у нас було, отака у нас була годівля. Отакі два барбоса випивають 4 літра молока за раз. В общем-то, за день. Ой, ой, це капець. 12 літрів молока. Ніяк я з ним. Як? Сказати, корови, молочко, це швидкий дохід. Це роздоїли. Хоп, там через час люди розібрали за ваші кошти. Оце, звичайно, це копілка. Неї треба влажувати, влажувати, влажувати. Ну, а по виходу, звичайно, тоді вже є нормальні, серйозні гроші. Бик уже починає розбивати стіло. Бик, ти що? Поробили ми, виходить, їм в дворі отакі ці і сітки, бо в сараї ну, жарко, душні, вони мокрі на цьому. Так що ми їх повиганяли, підстріляли соломки, все, зараз тепло, гарно. Так що. Поки житимуть вони тут. Ну, звичайно, глядачі, як построїмо сараїчик і все. На наступний рік, то, звісно, плануємо вже оставляти собі бичків і все, хочеш спробувати, що воно і як. Звичайно, і в нас є досвід вже. Ми вже виростили одну телицю, у нас виходить нетель парований, то там, звісно, машиняка. Брауншвіцер є брауншвіцер. У них такі ну, на копитах здорові, такі ноги здорові. Ну, це мощна скотина. То тилицю прикидали 550 кілограм тилиці, дебелячі. Ну нічого, а ми йдемо даємо сіна коровкам, а ми йдемо знімаємо сіна коровкам і даємо, доправляємося, бо малечу напоїли, треба й корівок нагодувати. Погнали. Звичайно, сіно йде, це капець. О, ну ми ж надіємося ще на четвертий укіс. Ну може таке ще й п'ятий укіс укосим. Бо такі розходи страшне. Іде отак. Получається, дивіться вже наші. Ще зими нема. Я вже все сіно вигодував. Ну знаєте, там дуже багато глядачів пише, кажуть, Льоня, треба якісь зеленої маси. На даний час, оце даний момент, вересень місяць, на початок, ну, скоро вересень вже.
Де ви візьмете зеленої маси? Ну де? Вже все повисихало, все повигоряло, що можна вигоріти. Суданка вам посіяли трошки, а вона не росте ні трясінцем. Так що годуємо сіном. Саме проще, саме легше. Ну і до чого вони, звичайно, вже привикли. Привикші. Так. Опа. О. Вранці даємо люцерочку, в обід даємо овес, овес і ввечері люцерка. В общем-то, двічі в день люцерка, два рази в день і раз у день, виходить, у нас є овес, овсяне сіно. Нічого, погнали. Так. О. Отака люцерка. Тюкував. Бері, щоб з листочками все. Що я вам скажу? Всі листочки в ясне. Листочки вони їдять. Дрючочка, а не листочки. Так що там, то була просто, ну я прийду раненько по тюку, щоб листочки були, щоб по рукам. До задниці ці листочки. Все воно виходить, листки у ясах. Вони їх не їдять. Хоча ж стараюся, затовляєш. Раненько гребеш. В'їжджаєш, тюкуєш, щоб воно не осипалося, не нічого. Ну, ось дивіться, яке сінце. Листочки збережені, все. Ну, воно. Вони всі в яслах. Листочки, виходить, значить, підстеляємо. О, так, ну що, погнали. Давайте сінця. Мілані. Мілані. Так. Даємо полі. Тоже, бачу, як бат даєш сіна, ще основному люцерку. Так є вони, що і продрістюються. Не знаю, чого, чого, чи дуже багато білка в ньому. На, кольчик. Кольчик. Ходять по-великому вони, як будто вони їдять свіжу траву. Дріщуть, це капець. Ну це, я думаю, що більше всього, що від люцерки. Так, даємо ласунки. Це наша майбутня корова. Ласуночок! Вставай, кабанчик! Вставай, я поможу! О, звичайно, ласуня такий агрегат, дебелий. Така мощна буде телиця. О, манюні. Манюні. Це вона хотіть дірвити. Вже почали давати. Тут давали 2 місяці саме тільки лучне і овес їла. А це почали водити вже люцерочку потихеньку. Щоб потрошка було для молочка. Щоб трохи з неї білого молоку. Потрачим жерлики ти годувати, глядачі. Ну і звичайно даємо мишка. У нас теличка, виходить, теличка з-під полічки, мишка, яку поставили на зорки на місце. Мишуні, на моя панова майбутня. Так, глядачі, ну що, бачите, отакі у нас новини. Остались, в принципі, тепер в сараї повністю стоять тільки браун-швіци. Бачите, потихеньку і вивелось. Звичайно, жалко, ще б хотів би подоїть би. Такий дуже великий попит на молочко. Люди просять молочка, дайте. Ну воно, ця жара трохи нас підводить капітально на цей. Ну і звичайно те, що ж, осталось без однієї коровки. Надіялись, що буде 4 коровки. Трохи зальємо молочком, людей, бо дуже багато питань. Якось так. Ну нічого, глядачі. А кому подобалось таке відео, звичайно, коментуємо, ставимо лайки, підписуємося на канал. Ну не забуваємо про дітей наших малих. Кому потрібно, пишіть інстаграм. Пока-пока.